Слідуватиме потяг через Київ, Фастів, Бердичів, Шепетівку, Острух, Рівне та о 12:53 прибуватиме до Луцька. У Києві зупинятиметься о 4:19. Зараз потяг прибуває до Києва о 5:54. Саме ним звикла їздити у відрядження Галина Щерба. Жінка каже, зміною часу прибуття не задоволена. Це буде дуже незручно, тому що метро відкривається о 6:00. Це 2 години доведеться просидіти на вокзалі в холоді і між зовсім різними людьми. І якщо просидіти, то ще не так і погано, тому що дуже часто приходиш на вокзал, а всі місця зайняті, хтось спить, хтось їсть, а хтось своїми справами, а хтось сумки поставив на сидіння і немає місця. І мало того, що на вокзалі не дуже зручно, і ще й потрібно буде півночі витратити ось цей час на очікування. Я вважаю, що така ініціатива абсолютно незручна для нас, миколаївців. Народний депутат Борис Козир звернувся до виконуючого обов'язки голови правління «Укрзалізниці» Євгена Кравцова з проханням скоректувати час прибуття потягу з Миколаєва до Києва. Я сказав, що мешканці Миколаєва незадоволені тим, що він буде прибувати до Києва в 4 годині ранку, що це буде незручно миколаївцям. Я його переконав, що треба зробити прибуття в 6 годині. Він сказав, що окей, зараз дасть команди, і ми змінимо розклад. Зараз я чекаю, коли буде фідбек, і коли зміниться розклад, я вам доповім, коли це буде. За 1,5 години після телефонної розмови Борис Козир повідомив, що директор департаменту пасажирських перевезень далекого спрямування публічного акціонерного товариства «Укрзалізниця» Олександр Красноштан повідомив про зміну часу прибуття потягу з Миколаєва до Києва. Потяг Миколаїв-Київ пасажирський номер 122 буде відправлятися 19:22, прибуття 5:54 або 5:45. Потім цей потяг буде йти до Рівного. До Рівна. Будуть окремі вагони, які будуть прямувати з Миколаєва на Рівне, можна буде купувати прямий квиток, а частина буде вагонів, де купувати треба буде в Києві. Ну, Київ-Рівна. Будуть змінені 2 вагони зі старих на нові. 2 вагони будуть нових. Все залишається так, як є. Для мешканців Миколаєва буде зручно. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.